Ну і нарешті маска, яку, напевно, вигадають всі, тому що всі підказки на це вказують і її розкриють одну із перших. Нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. Підписуйтесь, а також скажіть мені, яка маска вам подобається більше за все. Напишіть у коментарях. А у нас суперечлива героїня гіпершоу. Маска Скандал. Ми вже знайомили вас із цією маскою, тож саме час дізнатися про її фантастичний образ. Цей вишуканий костюм зроблений із шматочків дзеркал, а спідниця прикрашена шпальтами газет, на яких можна роздивитися знайомі обличчя. Над цією маскою працював художник з костюмів Назар Дідик, уже інший художник. А варіант безпрограшний, хто ця маска. І нагадую, що її відкриють одною з перших, можливо, навіть у першому випуску. Там Тіна Кароль. А ваші варіанти? І взагалі, хто вам подобається з масок більше за все? А цього разу спробуйте вгадати блогера-оглядовщика, на якого я роблю пародію зараз. Бачите, я в віночку, в такому незвичному костюмі, і говоримо ми про шоу «Маска».